у телефонному режимі з сімейним лікарем, а при невідкладних станах – виклик швидкої. Так комунікували під час карантину Закарпаття у випадку погіршення стану здоров'я. Усі планові операції та лікування у медзакладах краю не проводилися. На щастя, нас всякі хвороби обійшли, тобто ні я, ні хтось з моєї родини не зверталися, все було добре. Тобто, ну, взагалі за час карантину не зверталися до лікарів. Ну, похід можна, але потрібно, я вважаю, проконсультуватися з лікарем, тобто зателефонувати, відповідно, узгодити. На що розказувати? Я йду приватно, бо я зірвала плечати, мені треба ходити. Так що я йду. Бо я так порозуміла, що в обласну обласна система. Так що чекала цілий карантин, але вже нема куди чекати. З 11 травня 2020 року карантинні заходи пом'якшили. Зокрема, послаблення обмежень торкнулося і роботи медичних закладів. Позитив є і в роботі сімейного лікаря. Якщо до сих пір сімейні лікарі працювали тільки в режимі телефонному або в інтернет-режимі, то тепер вже також можна буде до сімейного лікаря звертатися. Пацієнт може звертатися до сімейного лікаря уже на особистий прийом, але не нехтувати масковим режимом та тримати дистанцію 1.5 метри. А при огляді не забувати про засоби індивідуального захисту і дотримуватися алгоритму не більше 4 осіб за годину. При невідкладних станах, які ви перечислили, що апендицит і інсульт або інфаркт, то нічого в нас і не мінялося і під час карантину. Екстрені випадки, вони обслуговувалися екстреною нашою допомогою і довозилися відповідно до алгоритму транспортування хворого в той заклад, в якому це було прописано. Варто додати, під час карантину з'являлися скарги закарпатців про відмову у наданні екстреної допомоги, яка не пов'язана з коронавірусною інфекцією. Зокрема, до редакції М-студіо зі скаргою звернулися жителі Мукачева, які розповіли, що через карантинні заходи справа іноді доходить до абсурдних ситуацій. У одному з лікувальних закладів хворим зі скаргами на апендицит пропонували почекати. Чи мають місце такі випадки в області, з'ясовуємо у Єлизавети Біров. Дуже важко в загальному так сказати, що хто був правий, що пацієнт був правий, чи медик, який в телефонному режимі його консультував. У нас багато є звернень, і скарги навіть були. В кожному випадку, якщо це є дзвінок на швидку, диспетчер детально розпитує пацієнта, що чим може бути пов'язана ця біль, з якого періоду ця біль, чим вона знімалася, чи взагалі нічим не знімалася ця біль. І в кожному випадку є тільки індивідуальний підхід. З пом'якшенням карантинних заходів дозволені і планові звернення громадян. Для цього хворому необхідно записатися у чергу до лікаря, аби таким чином могли регулювати потік пацієнтів. В Ужгороді звернень по меддопомогу побільшало, стверджують у приймальному відділенні міської лікарні. У нас різні випадки, як працюємо. Я самозвернення, я швидка, я це. У нас різні. Зараз, якщо ми мали там 120 хворих, то зараз маємо 186 хворих на теперішній час у стаціонарі. Но це такі, не можна сказати, що це планові хворі, це ургентні запущені хворі. Всплеск і досить багато, дуже велика кількість є коронавірусних хворих у нас. На жаль, ми маємо зараз 21 коронавірусних хворих у ізоляційному терапевтичному відділенні. Боюся, що з Пасху, з усіма святами і з маленького, і з недотриманнях у цих всіх вимог у нас кількість хворих різко зросла. І хворі поступають крайні важкі. Головний лікар міської лікарні каже, ситуація зі здоров'ям в Ужгороді погіршилася у зв'язку з карантинними обмеженнями. Люди не зверталися до лікарів, остерігаючись інфікування коронавірусом, і дотягнули до критичного стану. Хворий поступає з інсультом, з інфарктом, з острою хірургічною патологією, з травматологічними проблемами. Хворий лежить місяць з переломами вдома, а зараз йому погано, його треба срочно оперувати, а оказується, у нього позитивний коронавірус. Кроме коронавіруса є другі багато захворювань і треба людям допомагати обов'язково, але люди із-за цього коронавіруса, із-за цього режиму, вони практично не зверталися до нас і зараз поступають крайні важкі. Іван Курах наголошує, з пом'якшенням карантину містяни повинні оздоровлюватися. У першу чергу мова про планові операції та лікування. Якщо там показано йому лікування, то він обов'язково мусить пройти. Для планового лікування необхідно спочатку звернутися до сімейного лікаря за направленням і тоді вже йти у міську лікарню. При невідкладних станах екстрена служба доставляє одразу у приймальне відділення. Перед тим, як йти його оздоровлюватися, він мусить пройти швидкий тест і ПЛР-ку. Він мусить бути обстежений. Тому що ти його приймеш, хворого, хворий прийшов, припустимо, на оперативне втручання.
Зробили ми швидкий тест, вроді нормально, отрицательний. Щось є сумнів. Зробили ПЛР-ку, вона позитивна. Звісно, що бажано йому пролікуватися і відтермінувати цю операцію. Аби пройти тестування, треба звертатися до сімейного лікаря чи дільничого терапевта. Далі вони вирішують, чи потрібно робити дослідження у конкретному випадку, і все організують. Ургентному хворому тест роблять у лікарні. Планове, він має прийти вже готовий. Він має пройти тести і ПЛР-ку повністю на планове. На ургентне втручання ми вже мусимо його обстежувати. Але це не, нам десь велика йде нагрузка, тому що ми не знаємо, кого ми приймаємо. Зато десь виходить, що і самі медпрацівники, які працюють зараз в основному по ургентній службі, вони на великій степені ризику захворювання, зараження. Наразі засобами індивідуального захисту медперсонал лікарні забезпечений, каже директор закладу. Проте обіцяні урядом доплати до зарплати медики поки не отримали. Це їх демотивує, хоч і очікують на них найближчим часом. Якщо поначалу ми не мали ні маски, нічого, то, к щастю, зараз ми отримуємо і, хвала Богу, ми забезпечені. Фахівці вкотре наголошують берегти здоров'я, не нехтувати правилами карантину, аби уникнути другої хвилі спалаху коронавірусу у Закарпатті.